В інформаційному запиті йшлося про те, що представники ОСББ «Правда-20», що по вулиці Жаботинського міста Запоріжжя, намагаються взяти на баланс підвальне приміщення свого будинку, аби облаштувати його під укриття. Але балансоутримувач, департамент комунальної власності Запорізької міської ради, відмовляє їм, пропонує взяти його в оренду. Балансоутримувач цього підвального приміщення не є його власником, пояснила Ірина Коломоєць. Згідно закону про ОСББ, власник підвалу – жителі будинку. У зв'язку з прийняттям нового закону про ОСББ, всі співвласники цього будинку, власники квартир, до них перейшло право співвласності на це підвальне приміщення. Законодавець передбачив, що в таких ситуаціях повинно списуватись це майно з баланса цього департаменту. Тобто, для отримання бажаного результату потрібно пройти законну процедуру, подати документи на списання з балансу департаменту цього підвалу. Все. Необхідно встановити технічний статус цього приміщення, з'ясувати, допоміжне воно чи не житлове. Для цього мешканцям будинку потрібно звернутися до незалежного експерта з будівельних питань, радить юристка. Чи є цей підвал відокремлений, комунікації цього підвалу відокремлений від будинку? Тобто, чи може будинок, мешканці будинку функціонувати без цього підвального приміщення? І це повинен бути висновок експерта, це повинна бути думка, мнення саме фахівця в галузі будівництва. Взяти підвальне приміщення в оренду мешканці не згодні. Вони вважають підвал невід'ємною частиною свого будинку. Та що це таке оренда? Ми зараз візьмемо в оренду на короткий термін, зробимо здесь, тут ремонти, приведемо приміщення в відповідний стан, а потім нам скажуть велике дякую, і ми його або продаємо, або передаємо в оренду ще кому-небудь. Не може жодне приміщення передатися в оренду або бути продано, якщо це шкодить мешканцям будинку. Це, ну, є нонсенсом, щоб платити ще за своє майно, користуватися за плату своїм же майном, за яке вони вже заплатили, та мають користуватися безкоштовно у відповідності до закону про ОСББ. А поки представники ОСББ оформлять всі необхідні документи, балансоутримувач повинен навести лад у цьому приміщенні, аби люди могли користуватися ним як укриттям, зауважила Ірина Коломоєць. Навести там порядок, запас води, стільці якісь для сну, запас їжі, тобто самі необхідні речі для перебування, тимчасового перебування там людей. Це вимога для забезпечення життя та здоров'я населення. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.